в Анталії проходив третій Анталійський дипломатичний форум. Це створюється такий міжнародний майданчик за сприяння і за ініціативою Туреччини. Зрозуміло, що Туреччина намагається відігравати свою особливу роль в вирішенні багатьох питань, пов'язаних з регіональними, субрегіональними, глобальними процесами, особливо конфліктами. І тому, якщо взяти тематику панельних засідань, і взяти круглих столів, яких відбулося за ці 3 дні достатньо помітна кількість така, а головне виступи президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана. Спрямованість цих виступів говорить про те, що Туреччина має амбіції. Туреччина закликає всіх до укріплення миру, аби розвиватися країнам і одночасно вирішувати глобальні виклики, які все більше і більше збільшуються. Для нас було важливим, щоб донести нашу точку зору щодо російсько-української війни, щодо ситуації в Україні, зокрема в Автономній Республіці Крим. Тому ми готувалися до одного з круглих столів, де мова йшла про роль парламентів країн в підтримці, створенні умов для миру і розвитку. На цьому круглому столі приймав участь я як голова Меджлісу кримськотатарського народу і заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України Ахтем Чийгоз. Пока последний квадратный метр территории Украины не будет освобожден, обязательно, конечно, включая и Крым, никаких прекращений военных действий быть не может. Поэтому нужно говорить о том, что как отразить эту агрессию, как наказать агрессора за грубейшее нарушение норм международного права. И потом я и корреспондентам всем говорил, что просто и в Турции, и во всем мире, как можно, если скорее придет понимание того, что это не только наша война, но и война всех нормальных людей против вопиющего международного преступления, то тогда, наверное, легче достигнем. А искать это перемирие, это для нас гибельно.